Більшість будинків багатоповерхових в місті вже сміттєкамерами камерами не користуються. Лишилося десь приблизно коло сотні будинків. Ми переходимо на те, що ми будемо обслуговувати місто тільки контейнерами єврозразку. Це зовсім інша машина, зовсім інша методика. Ми плануємо на слідуючий рік вже купити машину навіть під підземні команди для обслуговування підземними контейнерами.